вулиці плюс 30, в горні в 30 разів більше. В таких умовах працює коваль Валентин Бабенко. Горно дає температуру за 1000 градусів. Дуже просто. На голові бандана, щоб піт не заливав очі. Від жарин – брезентовий фартух. На запитання, як переносить такі високі температури, Валентин Бабенко каже, у ковалів свої таємниці. Для чого ковалі практично носять бороду? О, бачите? А борода носиться для того, щоб підходити можна близько до горна. Воно не так пече в лице. Це горно Валентин Бабенко змайстрував сам 6 років тому. Зараз тут клепає вухо для сапи. Їх, розповідає, за 30 років викував понад 10 тисяч. Служать, каже, вони довго, бо робить на совість, щоб не соромно було людям в очі дивитись. Є такі сапи, що їм роки по 30, напевно, або й більше. І приносять, і відтягне, зробив, ну дуже удобно, мені дуже на руки. А ще коваль робить ножі, витягує розжарені леза так, що залишаються гострими десятки років. Має чоловік і чимало власних напрацювань. Дрова сокирою у Краснобілці, каже, ніхто тепер не рубає, для того є колуни. Колун має властивість колоти, колун, колить. Він прикрий. Ось взяти цю і цю товщину. Він прикрий, він сюди залазить. І розколює. У всіх, хто тримає худобу, є Валентинові кілки. Раніше знайшли кілок, молоток, сокиру там що, забив, розклепав. А це просто собі. Прийшов, накрутив, пішов. Вирвати не може вона закручена. Вироби Бабенка в Краснопілці є практично в кожній хаті, каже місцева жителька Таміла Бес. Сапи робив, кілки для коровів робить. Ну, що люди попросять, те він не робить. В кожній хаті є, що до нього зверталися, і він робив. Ковалем, розповідає Валентин Бабенко, був його батько. Він сам мріяв про геологорозвідку, закінчив технікум і пропрацював 8 років. А потім між ним та омріяною професією стала дійсність. Йому прийшлося покинути роботу. Я заболіла, 4 місяці було малі, він не міг. Він тиждень робив, тиждень був вдома. Та йому треба було вибирати, він вибрав таке. Пішли в колгосп. Мені кажуть, досі двері одні, штельмах, столярка. Столяром, а друга кузня. Та кузня я приблизно знаю вже. Ковалем на місцевому підприємстві Валентин Бабенко пропрацював 25 років. 2016-го вийшов на пенсію. Відтоді там і скоротили цю посаду. Молодь у ковалі йти не хоче, та й не потрібно тепер для нової техніки такої роботи, каже директор підприємства Сергій Цимбалюк. Втім, кузня і досі на місці, а пневмомолот справно працює, за ним тут доглядають. Коваль приходить іноді сюди розжарити у великому горні та виковати на пневмомолоті те, що не можна на домашньому. Розвалити руки не піднімаються. І ми зазвичай традиційно, якщо Валентинові потрібно виконати ту чи іншу працю, то звичайно двері відкриті для нього, тому що ми поважаємо таких людей. Спочатку за скарбами під землею дуже сумував, каже Валентин Бабенко. Та з часом, коли навчився працювати з металом, коли відчув, наскільки важлива людям ковальська праця, полюбив і цю справу. Тут є свої родзинки та секрети, свої барви, які роблять життя яскравішим. Треба вміти чувствувати замах молота і удар, точечний удар, і це, і при мінімуму усилій дати максимальний результат. Якщо є вуголь, якщо є метал, якщо є бажання, ну, можна виготовити все. Ольга Орел, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниччина.